окупанти не віддають дружині тіло вбитого Набіра Хімова. Окупаційний слідчий комітет Криму відмовив на письмові запити адвоката Сухіби Бурханової щодо екстрадиції тіла її чоловіка Набіра Хімова, оскільки він буцімто й досі перебуває під слідством. Про це повідомляє Кримська Солідарність. У відмові йдеться, що тіло, мовляв, ще на експертизі, яка триває зазвичай місяць, а іноді подовжується до 2 місяців. Раніше в окупаційному слідчому комітеті обіцяли віддати тіло Набіра Хімова впродовж кількох днів, але знайомі родини вважають, що силовики приховують тортури. Якщо тіло дадуть, це все буде видно, що з ним зробили. Оказували він сопротивлення, або ж його над ним, грубо говоря, приймали насильственные действия, применяли. Только в этом я вижу причину. А так, если бы они только застрелили бы его, их версия как бы готова, они были, знаете, хоронить своего, сказали бы. А так на теле много есть свидетельств их деятельности. Громадянина Узбекистану Набіра Хімова ФСБівці застрелили за буцімто опір силовикам в селі Дубки під Сімферополем 11 травня. Його дружину Сухібу Бурханову постановили видворити до Узбекистану, а 2 їх неповнолітніх дітей силовики досі шукають. Аглама, ми з тобою, що ти? 13 нових карних справ та 6 вироків за відмову служити у війську загарбника винесли в травні окупаційні кримські суди. Про це повідомляє Кримська правозахисна група. Всього на кінець квітня правозахисники зафіксували 218 кримінальних справ за ухилення від служби в російських збройних силах, які передані на розгляд окупаційних судів. У 199 з них вже винесено вирок, ще 19 перебувають на стадії розгляду. В Кримській правозахисній групі також нагадують, що мобілізація мешканців окупованих територій до армії агресора та пропаганда такої служби є порушенням 4-ї Женевської конвенції про захист цивільного населення під час війни. Ще одним порушенням міжнародного права є переміщення незаконно мобілізованих з окупованої території до сусідньої Росії. Росія має залишити Україну в спокої та повернути окупований Крим. Такі червоні лінії має окреслити президент Сполучених Штатів Джо Байден на саміті з Владимиром Путіним 16 червня. Про це заявив сенатор від республіканської партії Роб Портман в інтерв'ю українській службі Радіо Свобода. Американська делегація під час візиту до Києва мала зустрічі з президентом Володимиром Зеленським, очільником МЗС Дмитром Кулебою та міністром оборони Андрієм Тараном. Крім необхідної військової допомоги, обговорили порушення прав кримських татар в окупованому Криму. За словами сенаторів, російська агресія проти України обговорюватиметься і на зустрічі Байдена з Путіним. Що стосується українського питання, тут усе дуже просто. Дозвольте Україні бути суверенною, незалежною та вільною країною. Поверніть Крим. Росія незаконно анексувала Крим. З цим фактом згодна вся міжнародна спільнота, крім Росії. У 1 січня на Східному фронті зберігалася тиша. Російські окупанти не здійснили жодного обстрілу позиції українських захисників. А контррозвідники Служби безпеки України упіймали агента терористів ДНР, який прикривався посадою в громадській організації ООН. Житель Донеччини був завербований російськими спецслужбами і за завданням своїх московських кураторів збирав та передавав інформацію про місця розташування та режиму охорони об'єктів СБУ, Збройних сил, розвідників та прикордонників на Донеччині. Також відслідковував переміщення особового складу та української військової техніки поблизу передової, повідомляють в СБУ. Чоловік отримав підозру у створенні терористичної групи. Нині суд обирає йому запобіжний захід. Welcome to the National Museum. Музей Голодомору в Києві встановив рекорд України. Тут переклали аудіогід експозицією 33 мовами. Це італійська, англійська, перська і мова корінного народу України – кримсько-татарська. Національний реєстр рекордів України цим сертифікатом засвідчує встановлення рекорду України. Найбільша кількість мов музейного аудіогіду – 34 мови. Dalla carestia artificiale Над проєктом працювали 1,5 роки. У перекладі і озвучуванні брали участь волонтери, громадські організації та студенти Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Ідея такого аудіогіда з'явилася давно, оскільки не всі туристи розуміли, про що йдеться. А керівництво музею каже, найважче пояснити терміни часів більшовицького терору, як то колгосп, бригадир та за що українців морили голодом. Тому правду про ті події вирішили доносити рідними
мовами. Кілька років назад у нас така сталася ситуація, що у нас були гості з Кенії, офіційна делегація, і ми зрозуміли, що 12 представників делегації не отримали потрібної інформації, взагалі не отримали ніякої інформації, тому що вони не англійською екскурсія була, а вони не володіли англійською. І тоді в нас виникла ідея, що музей Голодомору має бути доступним для кожного відвідувача, для кожного громадянина нашої країни, для кожного гостя нашої столиці. Послухати екскурсію можна через спеціальний пристрій. За переліком вибираємо одну із цих 34 мов. Перша мова, звичайно, українська. Є коротка екскурсія, є оглядова екскурсія, яка там на 40 хвилин. Тут вказується, з якої локації в яку переходити, тобто не виникне там труднощів, куди йти, як рухатися. Все докладно коментується. Подібні аудіогіди – рідкість не лише для України, але й для всього світу. Наприклад, у Ватикані звукові екскурсії пропонують 38 мовами. Минулої доби в Україні, повідомив Центр громадського здоров'я, підтверджено, що майже 2600 тестів на коронавірусну хворобу. Серед українців, яких атакував вірус, 122 дітей та 129 працівників лікарень та центрів первинної медико-санітарної допомоги. Очолює перелік найбільш уражених міст регіонів столиця. Минулої доби в Києві виявлено 529 нових інфікованих. До трійки регіонів із найбільшою кількістю підтверджених тестів увійшли Запорізька, Дніпропетровська та Львівська області. Але навіть в цих трьох областях кількість нових інфікованих була майже утричі менше, ніж у столиці, і не перевищувала 185 осіб. За добу по Україні було госпіталізовано 1059 українців. 102, на жаль, не подолали наслідків хвороби. Понад 9,5 тисяч вилікувались від COVID-19. В окупованому Криму минулої доби виявлено 101 нового хворого на коронавірус. До лікарень довелось доправити 70 кримчан. Не витримали ускладнень хвороби 5 людей. Одужали 90 мешканців окупованого півострова.